ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. Не виїздити з Вінниці зобов'язав Вінницький міський суд очільника управління у справах національностей та релігії Ігоря Салецького. Бійка із стріляниною та взяттям в заручники в Корделівці. Ні капітуляції, пікет під обласною радою. У середок вінницького хокею льодовий клуб може переїхати до іншого міста, якщо його не викупить міська рада. Не виїжджати з міста Вінницький міський суд зобов'язав начальника обласного управління у справах національностей та релігії Ігоря Салецького. Усе в рамках кримінального провадження, де йому закидають самоуправство. За словами прокурорки, він незаконно перереєстрував церкви Української православної церкви на Православну церкву України. Салецький з таким рішенням не згодний. Під стіни суду його прийшли підтримати віряни новоствореної церкви. Юлія Вознюк із деталями. Вінницький міський суд. Тут обирають міру запобіжного заходу начальнику обласного управління у справах національності та релігії Ігорю Салецькому. Прокурорка каже, він незаконно зареєстрував Українську православну церкву Московського патріархату на Новосуверну православну церкву України. Отримав попередньо завірену ним самим копію статуту релігійної громади Преображення Господнього села Лука Мелешківська Вінницького району Вінницької єпархії Української православної церкви, який не відповідав відомостям з ДРПО. Суддя ухвалює рішення, Салецького зобов'язує не виїжджати із Вінниці на час слідства. Так, на рішення суду реагують парафіяни Православної церкви України, які зібралися під судом. Ганьба! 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 Із рішенням суду начальник обласного управління у справах національностей та релігії Ігор Салецький не погоджується. Саме членами релігійної громади було ініційовано і проведено загальні збори щодо розгляду питання зміни своєї підлеглості. Вони це провели, вони це зробили, вони подали необхідні документи до управління у справах національностей і релігії щодо реєстрації статуту релігійної громади у новій редакції. У четвер слухатиметься ще одна справа проти Салецького. Там поліція просить відсторонити його від виконання обов'язків. В діях начальника управління у справах релігії Вінницької облдержадміністрації Салецького Ігоря під час проведення ним перереєстрації релігійних громад встановлено порушення закону. Із такими заявами Падоса люди теж не погоджуються. Від суду йдуть до обласної поліції. Якби не поліція, то ми давно були б уже в церкві, а от вони нам мішають. Якщо вони нам не допомагають, то хай і не мішають нам. Ми хочемо, щоб влада не мішалася, поліція, щоб не мішалася, щоб йшло все по закону. Із вірянами спілкується начальник управління протидії наркозлочинності Віталій Стахов. Мітингарі передають йому звернення. Вони не мають мішатися, не мають приймати однобічну сторону, захищати московський патріархат. Поліція має бути захищати на стражі всього українського. Поліція не може задавати питання, хто, чого, в зв'язку з чим приїхав, тому що це має вирішувати між собою одна релігійна громада і друга релігійна громада. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. На наші дзвінки речник Української православної церкви Роман Макар не відповів. Взяти під варту поліція області просить двох чоловіків, які утримували в заручниках 24-річного жителя села Корделівка Калинівського району. За словами начальника поліції області Юрія Педоса, двоє односельчан прийшли в гості до сусіда, аби зіграти в комп'ютерну гру. Потім перейшли в гараж, там почали пиячити. Один із гостей почав ображати собаку господаря. Через це виникла бійка зі стріляниною. Ірина Хоходра розповість більше. Село Корделівка, Калинівський район. У гаражі цього будинку у ніч на неділю протягом кількох годин двоє чоловіків утримували у заручниках 24-річного односельця. Про це під час брифінгу розповів начальник обласної поліції Юрій Педос. Як нам пояснював затриманий, що один з гостей, банальна ситуація, почав ображати його собаку, чіплятись до цієї собаки. Йому це не сподобалось. Він робив йому зауваження. І із-за цих зауважень розпочалась бійка, яка в подальшому переросла в погром. Потерпілий запросив на допомогу свого знайомого, і коли знайомий приїхав їх виручати, то злочинець відкрив вогнепальний вогонь з карабіну «Сайга» в їх бік. Але товаришу вдалося тільки одного забрати з гаража. Ось як свої дії поліцейським пояснив один із затриманих.
Я тричі коректно її попросив, не пхай собаців пальців, не трогаємо вовса. Я потім зараз його даже до себе. Але він зараз навпаки спеціально це робив. Я тебе попереджав, просив. Постріли у цьому селі вночі чула місцева жителька Євгенія Майстренко. Слышала только в 12. Я чула в 12 годин ночі. У мене вікна виходять туди на город. Автоматні черги – це все, що я чула. В день біля цього будинку було троє людей. Своїх імен і що роблять тут – не кажуть. За ним водойма. Тут поліція шукає рушницю сайгу. За словами Педоса, один із затриманих стріляв з неї по легковику, після чого викинув у ставок. У цьому будинку живе сім'я одного із затриманих. Його дружини вдома немає. Це тітка травмованого Андрія Задорожного, Валентина Харкова. За її словами, після роботи племінник пішов з товаришем до знайомого. Живемо там недалеко від цього, там, де це все случилося. То я вже знала від чоловіка серед ночі, коли вони війшли в той гараж, він мені прийшов, сказав, що там наш Андрій. Туди вже пішла я, туди, то вже Андрія не було, Андрій повез в лікарню. Я зв'язалася з ним, він сказав мені, що його швидка везе в лікарню. Тобто нічого він не міг мені пояснити, сказав, що дуже голова болить. За собачки таке зробити. Галина Задорожна, бабуся Андрія. Розповідає, йому 24, він військовий. Каже, побачила його вже в лікарні. Він не та дитина, що була, виходить. Сенький забитий, сенький чорний, виходить око затаскане. З Калинівської райлікарні до Вінницького обласного клінічного госпіталю інвалідів війни Андрія Задорожного перевезли по обіді. Його стан головний лікар Валерій Бабійчук каже, поки не коментують. Потрібне комплексне обстеження. Ірина Хохотра, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина. За словами речниці міського суду, клопотання про обрання запобіжного заходу до них поки не надходило. Коли буде відомо про час, кореспонденти Суспільного спробують дізнатися позицію затриманих. Позачергової сесії обласної ради вимагали вінничани. Вони зібрались на акцію «Ні капітуляції». Депутатів обласної ради просять на позачерговій сесії сформулювати звернення до президента і засудити так звану формулу Штайнмайєра. Я була в відділі реєстрації документів, тобто з керівництвом я не зустрічалася. Я зареєструвала наше звернення від громадян небайдужих. Про скликання позачергової сесії обласної адміністрації і винесення рішення щодо підписання в Мінську так званої формули Штайнмайєра. Звернення було підписано вчора. Вчора було зібрано близько 400 підписів. Вони передані разом з цією зверненням, вони підкріплені і вони вже на столі в облраді. Є звернення до депутатів, це громадських організацій, жителів Вінниці. Щоб скликати позачергову сесію, треба 28 підписів. Але немає такого звернення. Є підписи про звернення до депутатів обласної ради, щоб підтримати звернення до Зеленського. Про скликання позачергової сесії підписів немає. Тобто, якщо депутати будуть ініціювати, то треба буде збирати позачергову сесію. Нагадаю, депутати-свободівці минулого тижня сформулювали відповідне звернення. Андрій Вигонюк каже, хочуть, аби президент не допустив надання особливого статусу тимчасово окупованому Донбасу та виступають проти імплементації так званої формули Штайнмайєра. Її у Мінську, нагадаю, підписав голова тристоронньої контактної групи Леонід Кучма. Вона передбачає проведення місцевих виборів на Донбасі. Президент Зеленський сказав, жодних червоних ліній не перейдено не буде і пообіцяв місцевим безпеку. Вінницькі хокеїсти можуть втратити базу для тренувань, якщо Вінницька міськрада не викупить льодовий клуб, що у Центральному парку культури та відпочинку. Про це Суспільному розповіла представниця власника закладу Юля Борисова. Скільки грошей необхідно для того, аби залишити льодовий клуб у Вінниці, і що з цього приводу думає міська влада, дізнавалася Ірина Вдовиченко. Подружжя Капакниш катаються у льодовому клубі 11 років з дня відкриття. Ольга розповідає, завжди мріяла про ковзани, а льодовий клуб вважає візитівкою міста. Це наша достопримічательність, це візитна карточка міста, це спорт, це настроєння, це здоров'я. Ми сподіваємося, що міські влади все-таки звернуть увагу на льодовий клуб, решат эту проблему и оставят ледовый клуб, чтобы он был на радость всем.
Льодовий клуб входить у склад товариства «Галактика відпочинку». Його директорка Юлія Борисова у письмовій відповіді сказала, у листопаді минулого року власник льодового клубу заявив про продаж бізнесу та можливий переїзд Ковзанки до іншого міста. Оскільки співвласником об'єкта є міська рада, пропозицію про викуп направили до них. У грудні минулого року нам прийшов лист про те, що міська влада активно розглядає це питання, і в червні цього року виконком міської ради прийняв рішення про повний викуп даного об'єкта у власність громади міста. Ми очікували, що це питання буде вирішено на сесії міської ради у серпні, але з незрозумілих для нас причин цього не відбулося. Можливість купівлі льодового клубу міська влада наразі розглядає, говорить голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради Сергій Краєвський. За його словами, майно оцінили у 34 мільйони. Ми не можемо прийняти зразу рішення, тому що це багатомільйонний кошторис. І ми маємо зрозуміти, чи це вигідно, чи можливо дешевше побудувати нову, чи можливо нам легше перейти на інший каток. Тому що ми відштовхуємо. Рухуємося зараз, що нам треба зберегти зимовий вид спорту – хокей, ну і, звичайно, щоб ще була Ковзанка, для того, щоб всі бажаючі могли займатися фізичною культурою. Якщо, скажімо так, комісії висновки все співпадуть, то, звичайно, ми надіємося, що це буде в наступному 2020 році. Поки міська рада і власники льодового клубу вирішують, залишити чи ні каток у місті, його директорка Юлія Чернілевська каже, це єдине місце у Вінниці, де тренуються хокеїсти, фігуристи, проводяться чемпіонати. У нас одночасно на льоду може знаходитися понад 200 людей, і ми просто технічно не в силах приймати таку кількість, настільки багато бажаючих. До нас приїздять з різних районів. Навіть з областей різних, групи цілі, на екскурсії. Старший тренер хокейного клубу «Патріот» Володимир Сачко говорить, іншого варіанту, як залишитися в нинішньому залі, немає. Це єдиний каток у Вінниці, який має роздягальні. Додає, льодова арена в одному з торговельних центрів міста не є альтернативою. Лед є льдом, правильно? Вроде як там і є лед, але не відповідає требованням Федерації хокею для того, щоб ми могли приймати домашні матчі там. А, соответственно, играть или тренироваться на базе, где мы не можем принимать игры, постоянно играть на выезде, это тоже не есть правильно. Но это конец того, что только начиналось, то, что мы строили, потому что в хоккей играть без льда, наверное, невозможно. Втратити базу для тренувань не хоче і фігуристка льодового клубу Елла. Я мрію стати найкращою чемпіонкою в всьому світі. Я займалась 2,5 роки. Я дуже люблю кататися, тому що я перепробувала дуже багато видів спорту. І от це мені похоже на хорошо на температурі, хорошо з коньками. Я навіть почувствовала, що навіть є прив'язана до цього спорту. Директорка катка Юлія Чернілевська говорить, якщо Вінницька міська рада не прийме рішення про викуп приміщення льодового клубу до кінця року, то він переїде до іншого міста, а хокеїсти та фігуристи залишаться без майданчика для тренувань. Ірина Вдовиченко, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. Кліп на пісню, з якою Софія Іванько представлятиме країну на дитячому Євробаченні 2019, покажуть завтра. Участь у зйомках взяла вінничанка, яка представляла Україну минулого року, Даріна Красновецька. Як усе відбувалося, бачила Вікторія Лінник. Всі готові? Стаємо на точки. Починаємо. Режисером кліпу став український кіно- і телережисер-кліпмейкер Дмитро Авдєєв. Наша героїня, вона маленька і вона знаходиться у великому місті. І вона не знає, чи допоможе їй це місто, чи не допоможе, вона його боїться. Але коли вона виходить, вона бачить на вулицях прекрасних людей, з якими вона живе поруч, які їй допомагають, йде вперед, вперед набирається сили і в кінці на даху співає про те, що тепер вона, я не знаю, готова радіти разом з цим містом і представляти свою країну. Зйомки кліпу проходили в центрі Києва та на Подолі біля річкового вокзалу. У музичному відео взяла участь і минулорічна представниця України на дитячому Євробаченні Даріна Красновецька. За сюжетом вона дарує Софії посмішку, а разом з тим і впевненість у своїх силах. У реальному житті дівчата товаришують і підтримують одна одну.
Софія – це дівчина, яка ні в якому разі не буде здаватися, я у цьому впевнена. Буду обов'язково за неї вболівати і надіятись на те, що, можливо, саме у цьому році Україна отримає перемогу. І поїхали. Стоп. Ми не дивимося в камеру, Сонь, я нагадую. 13-річній Софії Ванько довелося зніматися в екстремальних умовах. Деякі сцени кліпу відбувалися на самій верхівці даху річкового вокзалу. Було дуже вітряно та йшов дощ. Ми вже знялися з Дариною Красновецькою ще з одним гостем, про якого зараз не скажу, тому що це буде сюрпризом. Також мені дуже подобається команда, мені подобається з ними працювати, бо вони круті. Вікторія Волик, Ірина Артюх. Новини на Суспільному. Вчитель інформатики із 20-ї школи Вінниці Олег Слушний отримав перемогу в Global Teachers Prize Ukraine. Чоловік здобув перемогу в номінації «Вибір українців» премії Global Teachers Prize Ukraine, яку називають Нобелівською премією для вчителів. Педагог переміг у своїй номінації з відривом у 20% голосів. Відомо, що Олег Слушний за фахом айтішник, але вирішив навчати дітей. Нині він є керівником школи комп'ютерної грамотності вчителів, проводить майстер-класи та тренінгові заняття для вчителів, бере участь у міжнародному фестивалі освітніх технологій «Перспектива» та міжнародному пілотному проєкті «Освіта 21-го століття». Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре і до зустрічі в ефірі.